Завершується навчальний 2018-2019 рік. Для першотравневого НВК він пройшов під девізом «Ремонт та благоустрій». Територію облагородили, зроблені тротуарні доріжки для того, щоб діти йшли в школу не проїжджою частиною, а тротуаром. Пластикові окна там ставили за счет районного бюджету, кришу там ремонтували теж з районного бюджету. Ну і дуже багато грошей було виділено, я не пам'ятаю, це, по-моєму, 1800 було виділено грошей з фонду Ставнісера на приобретення там строїтельних матеріалів, лінолеума, потім парти, стуля, меблі і так далі, і так далі. Ну, дуже багато роботи було зроблено, і школа наша зараз, навіть от приїжджають там деякі люди з міста і кажуть, от в місті немає такого, як у вас, таке все так зроблено, красиво і все хорошо. Керівництво НВК виношує зараз ідею благоустрою зеленої зони з подальшою висадкою чагарників і хвойних дерев. Крім цього, окремий майданчик необхідно для груп продовженого дня. Їх у школі цілих 7. А як відомо, діти молодших класів потребують активного відпочинку. Ще в найближчих планах директора НВК Тетяни Козак розбити біля котельні фруктовий сад. У нас будується міні-футбольне поле, біля нього ми плануємо зробити бігові доріжки, поле для волейбольної площадки, для великого тенісу. Також ми хочемо благоустроїти клумби і зробити далі, там у нас є всередині школи, є два дворики, які ми хочемо упорядкувати і зробити зони відпочинку. За забором навчального закладу також ми хочемо упорядкувати ці території, висадити зелені насадження і також зробити лавочки, щоб не обов'язково заходити в школу, а можна було біля школи присісти, відпочити і піти далі в дитячий садочок або в центр. Час літніх канікул стане активним періодом благоустрою першотравневого НВК. Сама територія, ще сама школа, вона ще не до кінця не зробила. Во-первых, там треба зробити хорошу площу з плітки. Там треба, ми зараз вже почали робити, там не ми, а район, і область виділили 750 тисяч на постройку міні-футбольного поля. Ми теж там допомагаємо, робимо там, підхід к этому полю, там освещение будемо делать. Сільський совет, як то раз со всіма силами то хочемо це все зробити. Ми хочемо там зробити ще такий спортивний комплекс, такі наші баскетбольне поле, волейбольне поле, там бігові дорожки зробити. Це все потрібно зробити для того, щоб діти наші могли, ну, краще розвиватися, тому що всі говорять, спорт – це здоров'я, і к этому треба стремитися.